Не було хліба, шукали продукти, ціни виросли в рази. Так Світлана згадує днів окупації. Вона – переселенка Запорізької області. У їхнє місто ворог зайшов у березні 2022-го. Кожну ніч росіяни гатили по мирним. Тому жінка з немовлям на руках ночувала в підвалі. У місті зразу почалися черги на продукти. Все, банки закрилися. Налічку не можна було зняти. Були сирени, вибухи, і коли лягав спати, дуже було страшно за дитину. Майже півроку жінка разом із рідними проживала в окупації. Згодом вирішили тікати. Дорога до Запоріжжя зайняла аж 14 годин, згадує Світлана. Дуже такий великий пост на Васильівці. І зупинили машину, він всіх, там така черга машин стояла. Так що ми навіть, коли об'їжджали Кам'янське, під обстріл попали. Все обійшлося. На дорозі міни проїжджали через це все. Страшно, все дома, криші. Стояли машини згорівші прямо на трасі. Після Запоріжжя жінка з дитиною виїхала у село на Івано-Франківщині, а потім до Дніпра. У місті на них уже чекала кімната у центрі довгострокового проживання. Крім Світлани та її рідних, у центрі проживає ще 62 переселенця на одному поверсі. Згодом організатори відкрили ще один. Там 9 кімнат на 22 людини. Що ж таке? Давай заліжемо! Кімнати однакові. Вони наповнені всім необхідним, кажуть волонтери. Є шафа, ліжко, поличка та стіл. Для дітей – колиска. На поверхах також облаштовані кухні, ігрова кімната, тренінговий зал, коворкінг для роботи та навчання. Вже більш ніж півтора роки у нас триває широкомасштабна війна. І дуже приємно бачити, що український народ, він досі перебуває в стані згуртованості, він досі допомагає тим, хто цього потребує. Особливо цей проект, він для нас є важливим через те, що на ньому проживають саме родини з дітьми. Анна Жуковіна додає, це не лише простір для житла, а й для інформаційного та освітнього розвитку. На цьому організатори зупинятися не планують. Мріють відкрити ще один поверх. І, можливо, не один. Це справа заради нас, заради нашого майбутнього, заради того, щоб ми з вами могли жити і продовжувати, дійсно самим творити своє майбутнє. Коли ми думали про людей, які втратили свої домівки, які потребують саме нашої допомоги, нашої уваги. Антоніна Чайкова та Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».